Телеканал КРТ представляє. Пане Ігоре, власне, тому що в наших глядачів багато є питань по цьому так званому антиколомойському закону. Плюси і мінуси. На мій погляд, оце фраза про антиколомойський закон, а вона абсолютно була усвідомлено імплементована для того, щоб є, скажімо, токсична персона нашого одного з олігархів, відповідно, це ніби проти нього, відповідно, протягують закон. Але якщо подивитися норми того законопроекту, які там першочергові були, там абсолютно безпрецедентне збільшення повноважень Національного банку і так далі, тому подібне. І зневаження судової влади. Абсолютно судової влади. Тобто, фактично, ми можемо уявити собі, що це, якщо це проходить, це приймається, створюється право прецеденту, що держава в бізнесмена може під якимись надуманими чи справедливими причинами забрати його бізнес, і фактично цей бізнесмен потім не буде мати змоги відстояти свої права в судах. Секвестр бюджету і МВФ – це дуже також хвилює наших політичних вимог. Насправді, от все, що стосується закону про землю, все, що стосується цього банківського закону, це виключно робиться так швидко, тому що Міжнародний валютний фонд ставить певні свої умови. Але, знову ж таки, скажіть, якщо величезну фінансову інституцію, яку заснували, м'яко кажучи, не українці, а величезні країни, величезні фінансові корпорації, їх цікавить доля українців чи доля української банківської системи? Так само, як доля Аргентини? Абсолютно. Їх цікавить тільки одне – зробити все, щоб активи в Україні здешевшали максимально, щоб земля коштувала копійки, це все скупити. Так само стосується і банківської системи. Я перепрошую, ми ще декілька місяців назад чули про те, що була ідея за Гончарука об'єднати Приватбанк з Ощадбанком і виставити це куди? На продаж. Відповідно, я думаю, що, скоріше за все, наш Приватбанк, як системний, системоутворюючий банк, цікавить, м'яко кажучи, вже когось. Як економіст, скажіть, будь ласка, чи дійсно є в нас шанс вижити без грошей МВФ? І чи такий страшний дефолт, як його малюють? Дивіться, я вже і наговорив, і написав вже з приводу дефолту достатньо багато. На сьогоднішній день, давай дві позиції. Є тяжка економічна ситуація. На сьогоднішній день в Україні немає передумов для дефолту. Немає. Якщо він буде об'явлений чи там зроблений, це буде абсолютно виключно управлінське рішення на догоду певним людям. Якщо дефолт правильно провести, то з цього з дефолту ми можемо вийти навіть в плюс. Ахметов ДТЕК оголосив технічний дефолт. Ми можемо зробити, що дозволяє? Це дозволяє обезцінити повністю наші боргові папери на міжнародних ринках і викупити їх потім по номінальній вартості. Але для цього це потрібно хотіти зробити, вміти це зробити. Я перепрошую, мати сталеві нерви, щоб це зробити. Ваш прогноз в понеділок, якщо буде позачергове засідання, в другому читанні пройдете закон чи ні? Я думаю, що вони... І взагалі питання секвестру бюджету. Прогноз не буду казати, але я думаю, що вони будуть робити все для того, щоб це зробити. Це неправильно. Це неправильно. Знову нічне голосування? Знову нічне голосування, знову тиск першої особи на 16 тисяч правок. Дивіться, вони приведуть когось хворого коронавірусом і скажуть, зараз він зніме маску, голосуйте. І всім будуть, і голосуйте. Або заставлять певних людей познімати ці всі речі. Ми по-інакшому шляху. Ми не маємо йти по шляху чергового запозичення. Це борги не тільки для нас, а навіть для наших внуків. Ми маємо, якщо і шукати гроші, то в інших інституціях закордонних і всередині країни саме головне. Ми пам'ятаємо про тіньовий ринок, про гроші, які виведені з України, порядка 148 мільярдів. Господи, гроші наших заробітчан – 11-12 мільярдів. І саме головне, куди ми ще й витратимо ці гроші. Тому що ці гроші, вони не підуть для економіки України. Вони, треба говорити прямо, вони ляжуть в або для поповнення золотовалютних, коштів саме Нацбанку, або для того, щоб покрити видаткову певну частину державного бюджету. Чи не знадобився би нам досвід Ісландії, яка послала МВФ в пішу еротичну подорож? Міг би знадобитися, я вам скажу, якщо би брати кошти в МВФ, це дешеві ресурси. Я би брав, якби брав... Які дешеві? Половину бюджету на другий рік будуть віддавати? Ні, та вони дають під 2%, це самі дешеві. На наступний рік ми понад 50% бюджету віддаємо їм. Але треба робити мультиплікатор. Правильно. Додаткових умов. Я тільки що ви правильно сказали, я ж маю продовжити, ви ж не перебувайте. Якщо брати такий дешевий ресурс, то правильно, говорить колега, його потрібно запускати в українську економіку для того, що потрібно, щоб розвиватися? Енергоресурси дешеві, тобто будувати, щоб він працював. Промисловий сектор. Але якщо ми скажемо, що ми хочемо, як економісти, взяти ці кошти для власної економіки, для мультиплікатора, нам МВФ скаже, ні-ні, хлопці,
Що це ви тут розійшлися? Ні, для цього ми вам гроші не дамо. А от якщо вони так скажуть, то тоді треба було би провести паралель, як в фільмі «Слуга народу». Що там Зеленський сказав МВФ у фільмі? Так, так, так. А зараз він говорить зовсім інші речі.